Армія Російської Федерації протягом доби обстрілювала дві громади Миколаївщини. Мобільну станцію для очищення води отримала Шевченківська громада. Завжди мріяла виховувати дітей. Свою історію Суспільному розповіла вихователька Олена Гогілідзе. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, 26 вересня армія Російської Федерації обстрілювала артилерію акваторію Очаківської громади. Поранених немає. Цього ж дня ввечері також артилерією російська армія обстріляла узбережжя Куцурубської громади, внаслідок чого загорілася трава на відкритій території. Поранених також немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. В Миколаївській області збільшилась кількість хворих із діагнозом гострий інфаркт міокарда, повідомила під час брифінгу Алла Завгородня, кардіологиня, головна позаштатна експертка з функціональної діагностики. Для швидкого виявлення хвороби необхідно пройти обстеження у лікаря-кардіолога. За державною програмою лікування пацієнтів з цим діагнозом безкоштовне. За 12 місяців 2022 року, можу вам сказати, що у нас в обласному центрі проліковано десь близько 1500 осіб. З них інфарктів, тож те, що може привести до смерті, було у тому році близько 400 осіб, але в цей рік вже в нас маємо трошки більше. За всю область, значить, за той рік по всій області було 1100 інфарктів, але це неправильно, насправді їх було більше. Просто деякі, я вибачаю за такий термін, вони не доїжджають. Ми працюємо по державній програмі оказання допомоги людям з гострим інфарктом міокарда. Але потрібно якомога швидше звернутися до лікаря. Будь-який куточок області має можливість викликати швидку, і чим раніше такого хворого до нас доставлять, тим швидше і краще буде йому доказана допомога. До села Миколаївське Шевченківської громади міжнародна організація ISRA-AID привезла мобільну станцію очищення води вартістю в 60 тисяч доларів, розповів представник організації Ілля Надененко. Потужність мобільної контейнерної установки очистки води складає 1500 літрів на годину. Це дозволить забезпечити безкоштовне постачання питної води не лише в селі Миколаївське, де система встановлена, а й загалом в усій громаді. Очищену воду планують набирати в контейнери, організовувати транспорт та розвозити її у віддалені населені пункти, повідомив голова громади Олег Пилипенко. В більшості населених пунктів нашої громади існує реальна проблема із питною водою, з водопостачанням якісною питною водою. І одне із таких населених пунктів – це село Миколаївське, оскільки тут знаходиться виробництво, яке використовує дуже багато води, то, звичайно, що якість водопостачання у населення, вона знижується. На даний момент часу тут проживає більше тисячі людей, тобто майже всі люди повернулися від довоєнної кількості, і тому потреба у якісній питній воді, вона присутня. Жителька села Зоря Шевченківської громади Любов до повномасштабної війни мала своє господарство. У нас дуже було велике господарство, було 4 коровки. А з цією війною залишилася тільки одна. Ми приїхали, вона сама ходила, ми її взяли. А тепер у нас буде ще одна. Ми їх випустили, думали, надії, що це буде недовго, що це все образується. І получилося так, що ми їх не знайшли. В рамках програми по забезпеченню мешканців Миколаївщини худобою Любов отримала корову. Розповідає, тепер відновлюватиме своє господарство. У нас і доїльний апарат, і все, але з цією війною воно все нас згоріло. Ми відновлювали все заново, і сарай, і доїльний апарат, а все було централізовано. Але зараз, я думаю, ми потихеньку все зробимо. Будемо підіймати сільське господарство. На даний момент, якщо брати з цими, то це буде до 20 корів. До війни було, зразу було 80, тоді трішки менше. Так що село за рахунок цього жило. Під час повномасштабної війни втратила своїх корів і жителька села Таміла. Говорить, тепер матиме одну. Коровки в нас були, але вони в нас пропали. І дві, і три, і чотири. По-разному. Поначалу чотири. Ну, це ще так, що молодий поки був. Зараз, звісно, вже. Та й плюс його сплавлять, ну не сплавлять, будемо так казати, десь його реалізовувати. Ну, зараз поки в даний момент реалізації ж не... Поки для себе будуть кушати. Сарай у нас зберігся, ми кришу поміняли. От, так що корові є. 20 корів отримали жителі трьох сіл Шевченківської громади, говорить голова Олег Пилипенко.
дуже велика кількість людей до війни в нас жило за рахунок підсобного господарства, і війна у них позбавила їх таких речей. Ми вибирали такі родини, які, перше, будуть дбати про цих корів, по-друге, спроможні будуть їх утримувати. Привозять худобу для того, аби допомогти мешканцям постраждалих громад забезпечити базові економічні можливості родини, говорить Артем Ващеленко, керівник гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу». Ми реалізовуємо проєкт спільно з міжнародною організацією «Save the Children». І сьогодні ми привозимо в 31 корову. Взагалі це лише частина загальної програми по забезпеченню мешканців територіальних громад Миколаївської області худобою. В рамках цієї програми ми будемо поставляти, продовжимо поставляти велику рогату худобу, корів, і також будемо передавати курей для мешканців постраждалих громад. В рамках цієї програми родини будуть забезпечені також і кормами для тварин для тривалого утримання худоби, розповів Артем Ващеленко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Будуємо дитячий садочок, бо дітки дуже сумують за дитячим садочком. Перший раз, коли прийшли в кімнату спілкування, ми погралися, вони сіли і кажуть, а їсти коли? Так тривають години спілкування з вихованцями дитсадочку в будинку культури. Головне, каже Олена, бути не тільки вихователем, а й другом для дитини. Говорить, любов до виховательської роботи виникла ще в дитинстві. Я була вихованкою нашого дитячого садочку «Чебурашка». Мені дуже сподобалась наша вихователька. І я в школі, потім після школи тільки мріяла поступити в педагогічне училище на дошкільне виховання. Проте працювати почала в іншому дитсадку. Далі, каже, була робота в сільраді і повернення до професії в рідні стіни. В 21-му році, в лютому місяці, я прийшла працювати до садочка. Рівно рік я попрацювала і почалась війна і дуже шкода. Ми півроку не працювали. Поставити роботу на паузу довелось через бойові дії на території громади. Я і наш сторож їздили до дитячого садочку. Всі речі в підвал спускали. Спочатку було дуже страшно. Ми 3 місяці жили в підвалі. З вересня 22-го року ми почали займатися дистанційно. Теж було дуже важко, тому що вимикали світло. Бувало так, що заняття, а прилітають снаряди. Було. В цей період, розповідає, разом з донькою спробувала себе і у волонтерстві. Розвантажували фури і важкі коробки, все це розкладали по пакетам, щоб на кожну людину було. Займалася цим півроку, згадує і один з прильотів. На день народження директора так трапилося, що був прильот і біля мого будинку. Пошкоджений дах, вікна. І коли я подзвонила, перше питання, яке вона задала, що трапилось. В той період чергових пошкоджень зазнав і дитсадок, говорить Олена. З ностальгією згадує проведений тут час. Дітки дуже полюбляли досліди. Для дослідів у нас була зроблена велика ваночка, туди наливали водичку. І дітки з задоволенням грались і в пісочці, і з водичкою. А ще навесні ми садили городину, влітку полівали, сапали дітки самі, а восени збирали врожай. Каже, в педагогічній роботі головне не примус, а зацікавлення до активностей через пояснення та ігрову форму. Результат, яким пишається, працелюбність дітей. Тут у нас був куточок чергування.
Дітки дуже полюбляли чергувати, і особливо хлопці. Бувало, що вранці ми поставили фотографії там дівчаток, а коли підходить там час сніданку чи обіда, вже інші фотографії стоять, вже хлопці самі себе поставили, вже фартухи вдягли і допомагають помічнику вихователя. Каже, сподівається на відбудову дитсадка і що зможе повернутися до звичного формату. Сама ж і надалі продовжуватиме свою роботу, оскільки, за її словами, сумнівів у виборі професії ніколи не було. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Жителька Вознесенська Ніна Ступнікова з 13-річним онуком в черзі за новим ортопедичним взуттям. За словами жінки, у хлопця спинномозкова грижа. І раз на рік йому потрібне нове взуття. Він після оперативного втручання, коли було 3 дні дитині, йому зробили спинномозкову грижу і віддати, чи неудачно, чи що, я не знаю як, але ж поставили нам діагноз спинномозкова грижа. І з тих пор дитина потребує ортопедичне взуття. Хлопчик носить нормальну обув і йому, в течение року, але ж ножка росте і треба ж постійно, щоб було вже та нова обув. Консультує та допомагає брати взуття технік-протезист Максим Черниш. Для цього потрібно для початку робити повні об'ємні заміри дитини, знімати також длину ноги, але потім також, коли ми їх привозимо, вони вже йдуть як готова продукція. Їх все одно потрібно коригувати під дитину, бо дані вироби не можуть виготовлятися як взуття. Тобто, хоч вони йдуть максимально готовими, але їх все одно під кожну дитину потрібно підганяти. За словами представниці товариства з обмеженою відповідальністю «Форвард Орто» Тетяни Закосілової, для людей з інвалідністю, військовослужбовців та інших окремих категорії населення компанія виготовляє протези, ортопедичне взуття, корсети тощо. Ми або виїжджаємо на заміри, якщо людина не в змозі приїхати, або щось якесь скрутне становище. Все її консультуємо, допомагаємо, підбираємо. За словами Тетяни Закосілової, раз на місяць виїжджають в Миколаївську область. В день обслуговують до 20 людей різних за віком. Старше покоління, це я маю на увазі люди пенсійного віку, це більш за все ортезування, мабуть. Да? У людей багато артритів, артрозів, це все індивідуально. Також наші бабусі, які дуже болить там спинка, ми це пропонуємо, корсети, заміряємо, підбираємо. Люди молодого віку можуть бути після аварій, зараз це найчастіше, це воєнний стан, який люди підмінами. Цивільні теж вони, на жаль, дуже їх багато звертається в зв'язку з воєнними діями, бо кінцівки і цивільні тіряють на війні і у себе вдома. Це ми вирішуємо індивідуально. Всі послуги безоплатні, говорить Тетяна Закосілова. Люди, які звертаються, вони найбільш питають, яка ціна протезу, чи як це відбувається. Ми це пояснюємо людям, що це за державною програмою, де є закон, 321 закон, який відповідає, що людина наша в Україні, якщо вона має всі папери, всі яким висновки, все і звернення до фонду, то це використовується безкоштовно. За словами Тетяни Закосілової, аби оформити направлення на безкоштовне протезування, потрібно надати до Управління соціального захисту наступні документи. Копію паспорту та ідентифікаційного коду, копію свідоцтва про народження дитини, копію медичного висновку про встановлення інвалідності, діючу індивідуальну програму реабілітації, копію посвідчення, довідку про реєстрацію місця проживання. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.